Мої вітання глядачам М-студіо. Знайомимо вас з найактуальнішими новинами п'ятниці, 4 жовтня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Стартував осінній призов. Конфлікт триває, будинок профспілок. Засідали суду справі вбивства. Так і не відбулася сесія Великоберезнянської селищної ради. Відзначили кращих день вчителя. Протягом минулої доби окупаційні війська Росії 40 разів обстріляли позиції об'єднаних сил на Донбасі. Для своїх обстрілів противник застосовував міномети різних калібрів, озброєння БМП, гранатомети і стрілецьку зброю. Найгарячіше було в районі Водяного, Павлополя, Авдіївки, Пісків, Мар'їнки, Кам'янки, Троїцького. Внаслідок обстрілів загинув військовий зі складу об'єднаних сил. Нагадуємо, на Донбасі нібито перемир'я. Державний департамент США таки дозволив продаж Україні 150 протитанкових ракет «Джавелін» та обладнання для обслуговування на суму близько 39 мільйонів доларів США. Таким чином, вперше на офіційному рівні публічно підтверджено готовність Вашингтону реалізувати проєкт з продажу Україні сучасного летального озброєння в рамках програми «Міжнародні військові продажі». Зазначається, що перша закупка систем «Джавелін» є яскравим свідченням поглиблення взаємовигідного двостороннього військово-технічного співробітництва України та США. Президент України Володимир Зеленський призначив Олексія Данілова новим секретарем Ради нацбезпеки та оборони. До цього він був заступником секретаря РНБО. Що про нього відомо? Новий очільник відомства, український політик, шостий голова Луганської облдержадміністрації, заступник директора Європейського інституту інтеграції та розвитку та заступник голови партії вільних демократів. Попередником Данілова на посаді секретаря РНБО був колишній міністр Олександр Данилюк. Він очолював секретаріат відомства впродовж 4 місяців. 27 вересня Данилюк написав заяву на звільнення. ЗМІ писали, що причиною відставки Данилюка був конфлікт із головою Офісу президента Андрієм Богданом. В Україні стартував осінній призов. Цьогоріч до служби планують залучити трохи більше 15 тисяч новобранців віком від 20 до 27 років, які не мають права на звільнення чи відстрочку. Як проходить прийом призовників до військового комісаріату Мукачева та чи багато чоловіків ухиляється від військового обов'язку сьогодні, дізнавалися наші журналісти. 1 жовтня в Україні розпочався осінній призов на строкову військову службу, який триватиме аж до кінця року. Згідно указу президента, ми почали оповіщення призовників з 2 вересня 2019 року, але відправки у нас починаються з жовтня по грудень місяць. Тобто у нас є план виконання, який нам дав обласний військовий комісаріат. До служби залучають новобранців віком від 20 до 27 років, які не мають права на звільнення чи відстрочку. Проте добровольцями можуть стати і 18-річні хлопці. Але ми можемо, якщо дитина бажає, з 18 років, можемо призвати їх до лав Національної гвардії, прикордонної служби, служби державних сполучень, якщо вони мають бажання і йдуть вони в добровольному плані. Це і батьки повинні надати ці документи, і в такому випадку ми їх можемо призвати згідно вимог чинного законодавства. Адальберт з Мукачева належить саме до такої категорії – категорії добровольців. Ну що за мужик, який не служить? Мужик має прочувствувати на собі все. Всю боль, всі іспитання, навіть в армії. Ну не прятатися, а ходити 27 років. Є призовники, що мають відстрочку, але потрапляють в розшук через те, що не надають своєчасно необхідні документи військкомату. До військової служби вони не притягуються. Є у нас категорія призовників, які знають, що вони мають відстрочку, але йому просто байдуже або не бажають вони прийти в військкомат і ці документи надати згідно умов законодавства. Навіть ці довідки, які, наприклад, дитина там навчається на денній формі, він має право. І те випадки дуже багато, коли вони просто ці довідки своєчасно не надають або надають не встановлено зразка. Навіть якщо чоловік призовного віку не отримав повістку і він не має відстрочки, то згідно законодавства повинен 10-денний термін після початку призову з'явитися у військовий комісаріат і пройти медичну комісію. Призовники проходять тут усіх спеціалістів – невропатолога, хірурга, окуліста, лора, дерматолога, стоматолога, терапевта, психіатра. І їм беруть аналізи на гепатит Б, гепатит С, СНІД, загальний аналіз крові.
Якщо призовники мають якісь захворювання, то повинні надати амбулаторну карточку, де є запис сімейного лікаря або військового спеціаліста, чим вони хворіють і як протікає лікування. Якщо він має якісь захворювання, то ми направляємо на додаткове медичне обстеження в стаціонар, де нам пишуть заключення, акт, і потім згідно того акта ми приймаємо рішення про подальшу долю, придатність або непридатність до військової служби. Опісля районної медичної комісії відбувається перевірка призовників на рівні області, а далі розпочинається навчання військовослужбовців. Однак проблема ухиляння від військової служби є актуальною і сьогодні. Не хочуть, мало приходять. В основному приходять ті, що мають якісь захворювання, вони не бояться, що їх призвуть. Приходять ті, що мають маленьких дітей, вони не це або опікуни, або тобто, які мають такі відстрочки. Або вчаться, в основному ці приходять. Здорові, на жаль, ухиляються. У нас є такі випадки по минулому призову, на жаль, що хлопці після даже доставки їх на обласний зборний пункт, вони тікали, це карається дуже суворо. Тому не хотілося б, щоб такі випадки були, але, на жаль, вони є. І чергова спроба захоплення будинку профспілок в Ужгороді. Працівники організації відстоюють право працювати у будівлі, яку орендують 56 років. А зараз у приміщенні хоче розміститися Закарпатський адміністративний суд, посилаючись на рішення суду. Більше про конфлікт далі. Відстояли в чергове будинок профспілок Закарпаття в Ужгороді. Це вже дев'ята невдала спроба рейдерського захоплення будівлі, яку 56 років орендують профспілки краю. Працівники організації із самого ранку, замість того, аби виконувати свої трудові функції, тримали оборону центрального входу. 8 годин ранку вже були тут із тітушками, я називаю речі своїми іменами, тому що приватна охоронна фірма, повторююся, але мої колеги сказали, за які кошти структура правоохоронна, яка живе за наші з вами податки, наймає охоронну фірму. Як тільки ви підійшли, появилися з камерами, одні туди втекли, другі туди, щоб їх не видно, а краще, щоб суд був, який є формою насилля над людьми. Ми обурені до безмеж. Ми кожен раз заявляємо, що ми добровільно не вийдемо з цього будинку. Ляжемо тут кісьми і будемо лежати. Якщо мають право, нас витягають за ноги. Ми не звільнимо. Кабінет міністрів вирішив, він відмінив своє попереднє рішення і будинок залишив за нами. Но договор ще не підписаний. На погодженні знаходиться. Йде в процесі. Так от. Это называется заскочить в последний вагон. Они хотят вырвать, пока не подписан договор, у нас это здание, нас отсюда выкинуть. Все, мы задачу свою выполнили, вам здесь делать нечего. Колектив профспілок вважає, що конфлікт нагнітається штучно Закарпатським адміністративним судом, а рішення, на які посилаються його представники та виконавча служба, незаконні. Тому що в роботі зараз договір оренди, ми погоджуємо з фондом держмайна про необхідну кількість площ робочих нам. І сьогодні ми мали відправляти в Київ для погодження з Державною судовою адміністрацією цей документ. Вони, не чекаючи цього рішення, скорше всього, що знали, що ми таке рішення прийняли, вирішили прискорити події, але прискорити рейдерським шляхом, захопивши цю будівлю і цим самим паралізувавши роботу. Друга проблема, ми не отримали постанову Державного судового виконавця, він нам показував його примірник, що нібито 26-го він нам направляв, що сьогодні буде примусове виселення 4-го, 10-го. Наш ми не отримали. Підставою мого перебування тут є рішення Закарпатського окружного адміністративного суду щодо звільнення приміщення за адресою місто Ужгород, площа Народна, 5, приміщення літери АА щодо усунення перешкод у користуванні Закарпатським окружним адміністративним судом приміщенням, яке наразі фактично перебуває в користуванні Закарпатської обласної ради профспілок. Дане рішення не було законної сили, однак представники Закарпатської обласної ради профспілок чинять перешкоди у виконанні рішення суду. Була пропозиція сісти за стіл переговорів за участі всіх сторін конфлікту – представників профспілок, виконавчої служби та адміністративного суду. Проте не вдало. Працівники профспілки бояться пускати рейдерів у свою будівлю, а представники суду не бажають говорити десь інде. Кажуть, мають усі підстави на право перебувати у цій будівлі. Далі – пряма мова. Розпорядження Кабінету міністрів про передачу площі Народної, 5 у власність Державної судової адміністрації не скасовано.
за наслідками оскарження профспілок в судах рішення набрало законної сили. Ніхто його не скасував. Витяги про право власності з реєстру речових прав. Чого немає у профспілок протягом 55 років? Не скасовані, не відмінені, не зупинені. Оперативне управління Закарпатського окружного адміністративного суду. Не скасовано, не відмінено, ніяким судом. Лютий 18-го року. Апеляційна інстанція підтримує в силі рішення про виселення профспілок з площі Народної 5. Ніхто його не скасовував. Воно пройшло касаційну інстанцію, що державний виконавець виконує. От документи, які вказують про законність дій державного виконавця, про законність вимог Закарпатського окружного адміністративного суду. Кінцеве рішення у цій справі за Верховним судом, а тим часом виконавча служба обіцяє виконувати рішення суду доти, поки приміщення не звільнять профспілки. А колектив профспілок у свою чергу здаватися не збирається і відстоюватиме свою позицію та триматиме оборону стільки, скільки буде потрібно. За попередніми оцінками Міністерства охорони здоров'я України, цього року очікується 4 штами грипу, 2 віруси типу А, Брізбейн та Канзас, та стільки ж типу Б, Колорадо та Пхукет. Сезон захворюваності розпочинається з настанням холодів. За інформацією аптек, уже закуповуються вакцини від грипу, які можна буде придбати за власні кошти. Препарати ефективні щодо всіх 4 очікуваних штамів цього сезону. Вакцина діє протягом 1 року, щеплення бажано проводити наприкінці вересня, на початку жовтня, хоча можна і під час сезону захворювання. У резонансній справі вбивства Михайла Глеба у Мукачеві надалі тривають судові засідання. Адвокат потерпілої сторони каже, наразі слухання майже на завершальному етапі. Однак прогнозувати, чим закінчиться ця гучна справа, не беруться, адже попередню ухвалу Мукачевського суду, згідно з якою ймовірний злочинець був засуджений, Львівський апеляційний суд скасував. Нагадаємо, у ніч на 6 січня у Мукачеві жорстоко вбили Михайла Глебу, завдавши йому численних ножових поранень. Після тривалого судового процесу Мукачевський міськрайонний суд ухвалив засудити імовірного вбивцю до довічного ув'язнення. Однак Львівський апеляційний суд в червні цю ухвалу скасував, направивши справу на повторний розгляд. Тоді судові процеси розпочали спочатку. Наразі добігає до завершення судове розслідування. Прокурор просив перерви, щоб змінити обвинувачення. Був відкладено судовий розгляд підготовки прокурора щодо зміни обвинувачення в суді. Прокурор, яка ваша позиція наразі, що підготували питання зміни обвинувачення? Так, ваша честь, на даний час готовий нов змінений обвинувальний акт, який відповідно змінив обвинувачення, а саме він змінив мотивувальну, так би мовити, частину, а саме писав те, що було скасовано Львівським апеляційним судом, про те, що судом не в достатній мірі, чи як ми там написали, недостатньо було розкрито особливу жорстокість. Зараз після допиту свідків, дослідження матеріалів справи, допиту, як попередні рази було допиту судового медичного експерта, оглянули всі речові докази, тобто суд все вчинив, тобто зараз можливо було переходити до стадії судових дебатів, винесення вироку. Однак прокурор зараз змінив обвинувачення, саме обґрунтування самої, те, що інкримінується підсудньому. Захисник потерпілої сторони каже, якщо не буде інших клопотань, то переходитимуть до судових дебатів, якщо не виникне жодних змін. Прогнозувати тяжко, тому що кожна сторона має право подавати певні клопотання. Які клопотання після ознайомлення з даним обвинувальним актом, тобто зміненим обвинуваченням, я не знаю, тому що сам буду з ним ще знайомитися докладніше. І якщо не буде клопотань, тоді вже ми можемо переходити, вже завершати, по крайній мірі, розгляд справи в Мукачівському міськрайонному суді, а саме винесенням вироку по даній справі. Прогнозувати вирок поки зарано, надалі так само можуть бути оскарження, тож говорити про те, що найближчим часом цю справу завершать, поки не доводиться. Поліцейські Свалявського відділення поліції спільно з працівниками соціальної служби у справах дітей навідалися до родини, де 29-річна матір виховує 2 дітей віком 2 та 9 років. Як виявилось, жінка не займається дітьми, ніде не працює та пиячить, а батько хлопчиків перебуває на сезонних заробітках. В поле зору правоохоронців та соціальних служб горе-батьки потрапили не вперше, однак на численні зауваження і попередження не зважали. Тож полісмени вирішили забрати дітей і госпіталізували їх до місцевої лікарні. Найімовірніше, дітей після лікування переведуть до дитячого притулку, матір хлопчиків притягнуть до адміністративної відповідальності і наразі вирішується питання щодо позбавлення її батьківських прав.
Цими днями співробітники Мукачівського відділення поліції провели огляд будинку в селі Великі Лучки за місцем проживання 17-річного раніше судимого хлопця. В ході слідчих дій на горищі підсобного приміщення правоохоронці виявили сухі рослини та листя, ймовірно, марихуани загальною вагою близько 100 грамів. Ці речовини вилучили та скерували на експертизу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання наркотиків». Наркотичних речовин без мети збуту. Розслідування у справі триває. Чималу партію тютюнових виробів, яку намагалися незаконно перемістити до Угорщини, виявили прикордонники Чопського загону у пункті пропуску Тиса. О 4-й ранку на КПП прибув вантажний автомобіль ДАФ під керуванням 53-річного громадянина України. Під час перевірки транспортного засобу правоохоронці спільно з митниками виявили спеціально облаштовані сховки. У 7 частинах днища напівпричепу всередині вантажного відсіку було приховано 1410 пачок цигарок різних марок. Їх прикріпили металевими конструкціями днища за допомогою спеціальних джутів. Виявлені тютюнові вироби та напівпричіп крон української реєстрації у встановленому законодавством порядку вилучено співробітниками ДФС. На черговому засіданні Великоберезнянської селищної ради, яка мала пройти цими днями, всіх цікавило вирішення земельного питання. Йдеться про заяви від учасників бойових дій на сході України на земельну ділянку, яка не передбачена на видачу для індивідуального житлового будівництва. Чи вирішили це питання селищні депутати? Дивіться далі. 3 жовтня в Великому Березному була запланована сесія селищної ради. Серед найважливіших питань було і земельне. В числі земельних питань є розгляд заяв жителів селища Великий Березний і деяких немешканців селища щодо надання їм земельних ділянок для індивідуального будівництва. Заяви від громадян написані на земельну ділянку, яка не передбачена для видання ділянок для індивідуального житлового будівництва. Це землі сільськогосподарського призначення, проте це не єдина причина такого стану справ. Є моральна частина того питання, пов'язана з тим, що у Великому Березному кладовища, наявні кладовища, вже заповнені на більше 90%. Ми знаходимо ще місця для поховання, розчищуючи десь там чагарники, але в цьому то питання треба розглядати. І крім того, питання виникло не сьогодні, а виникло ще у 2006 році. На засідання сесії прийшли й чоловіки, які хочуть отримати ці землі під приватні забудови. Проте обговорити це питання з обранцями їм не вдалося, оскільки на сесію не з'явилася необхідна кількість депутатів. Засідання вирішили відкласти. Я пропоную такий варіант. Всі планові питання, крім бюджету, крім другого питання, винести на обговорення наступної сесії, яка буде на протязі 2 тижнів. А що стосується бюджетного питання, то я підпишу розпорядження про проведення позачергової сесії. Тому що там йде мова про фінансування нагальних. Тож вже на позачерговій сесії буде розглянуто питання про бюджет селища, а земельні питання вирішуватимуться на наступній плановій сесії. Нардепи проголосували за оновлений склад Центральної виборчої комісії. До неї увійшло 17 членів, з них 12 є кандидатами, запропонованими парламентською фракцією «Слуга народу». Ще двоє членів оновленої ЦВК були запропоновані опозиційною платформою «За життя» і по одному члену від «Батьківщини», «Євросолідарності» та «Голосу». За кожного члена ЦВК Рада голосувала окремо. Зі списком всіх членів ЦВК можна ознайомитися на сайті Верховної Ради України. Починаючи з вересня 2020 року, усі російськомовні школи в Україні переведуть на викладання українською мовою. Школи національних меншин також перейдуть на українську, але з 2023 року. Про це заявила міністерка освіти та науки України Ганна Новосад. Власне, і тих до цього переходу підготують. Проте в цих школах, які переважно навчатимуться українською мовою, однаково зберігатиметься можливість вивчати свій предмет – рідну мову рідною мовою, розповіла Новосад. Закарпатський нардеп Валерій Лунченко привітав закарпатських освітян з Днем вчителя. Відповідний допис народний обранець розмістив на своїй сторінці в соцмережі Facebook. У публікації йдеться, День вчителя – ще одна нагода сказати педагогам, наскільки важливим є їхній вклад у твоєму житті. Справжній вчитель завжди прагне бути найкращим прикладом для своїх вихованців, за що отримує щиру вдячність від дітей та батьків.
День вчителя в Україні вважають одним з найулюбленіших професійних свят. Його офіційна назва – День працівників освіти. Професійне свято педагогів відзначають у 100 країнах у всьому світі. В Ужгороді нагородили кращих працівників освітньої галузі Закарпаття. З нагоди професійного свята у Подіюні педагогам краю вручили обласні та відомчі відзнаки, а також щорічну премію імені Августина Волошина. Це найвища обласна нагорода у сфері освіти, підкріплена грошовою премією. Цього року розмір її подвоїли, по 10 тисяч гривень отримали 17 освітян від кожного району. Урочистості не оминули і наші журналісти. Ось вони, найкращі освітяни Закарпаття 2019 року. З нагоди професійного свята Дня працівників освіти педагогам вручили щорічну премію Августина Волошина. Щоб виховати дитину, потрібен не один вчитель, а потрібно ціле село. А щоб з'явився вчитель, також потрібна не одна школа, а принаймні така чудова, прекрасна область, як у нас. 17 педагогів з усіх районів краю та міст Ужгород, Мукачево і Хуст отримали найвищу обласну нагороду у сфері освіти, яку вручають з 2008 року за професіоналізм та педагогічні досягнення. Цього року грошова премія лауреатам 10 тисяч гривень, що вдвічі більше, ніж торік. Це покликання, я думаю, що саме любов до учнів, саме бачити їх такими, якими ми хочемо, і призвело до того, щоб я обрала цю професію. Є труднощі, але є і задоволення від професії. Це покоління, в першу чергу, це виховання, здоров'я, бо якщо людина не здорова, то їй не треба тих знань, але має бути поєднано як і здоровий спосіб життя, так і гармонійно знання. Обласні та відомчі відзнаки, грамоти, квіти та оплески для найкращих працівників сфери освіти – вчителів, вихователів дошкілля і майстрів училищ, викладачів та педагогів різного рівня освітніх закладів. Вся Україна святкує День працівника освіти. Це той день, коли ми маємо можливість сказати теплі слова і низько вклонитися усім, хто присвятив своє життя дитині освіті. Для мене найбільш втішним буде той День працівника освіти, коли кожен один учитель, педагог, керівник гуртка, майстер виробничого навчання буде задоволений від своєї праці, а держава заплатить цим людям належну заробітну плату. Вітання з нагоди професійного свята адресовані всім 55 тисячам освітян краю, в тому числі понад 18 тисяч вчителів, завдяки яким функціонують у Закарпатті 598 закладів дошкільної освіти, 664 школи, 16 професійно-технічних училищ, 24 вузи першої і другої рівнів акредитації, 18 інклюзивно-ресурсних центрів. Наймудріша людина вчити, днями 105-річчя відзначив один з найстаріших педагогічних закладів Закарпаття – гуманітарно-педагогічний коледж Мукачівського державного університету. З нагоди ювілею і прийдешнього свята Дня працівника освіти в коледжі відбувся святковий концерт. Була там і Ярина Марків. 3 жовтня викладачі та студенти гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету відзначили подвійне свято – День працівника освіти та 105-річчя заснування навчального закладу. Це особливе свято. Це, по-перше, тому що це День працівника освіти, і так співпало, що 2 жовтня 1914 року було засновано і прийнято перших студентів у вчительську народошкільну угорську королівську семінарію. З того часу і бере свій початок наш навчальний заклад. Варто додати, що гуманітарно-педагогічний коледж впродовж більше 100 років здійснює підготовку спеціалістів для систем початкової, дошкільної, музичної ланок освіти та шкіл національних меншин, а зовсім скоро готуватиме і українських філологів. Ми отримали ліцензію на підготовку вчителів української мови. Це відрадно. Вже традиційно з нагоди свята було організовано святковий концерт та виставку творів мистецтва учнів та викладачів закладу.
вітальною промовою та найщирішими побажаннями перед присутніми виступив директор коледжу Іван Кушнір та виконуючий обов'язки ректора МДУ Василь Кобель. Вчитель, викладач, наставник. Ці поняття поєднують обидва свята в єдине ціле – знаменну і значущу подію для кожного з нас. Щиросердні вітання з нагоди такого чудового свята. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя, мудрості. До привітань долучився і заступник директора коледжу з навчальної роботи Василь Тягур. Шановні колеги, цей прекрасний день, хочеться привітати вас і побажати вам творчої наснаги. За плідну працю та особистий внесок у розвиток освіти викладачі коледжу були нагороджені почесними грамотами та приємними подарунками. Ну а вітали педагогів зі святом танцями і піснями не тільки студенти коледжу, а й малеча – вихованці закладу дошкільної освіти номер 16 міста Мукачева. Святковий осінній час, прийміть побажання від нас. Ужгородський медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» відзначив 20 років своєї діяльності. «Дорога життя» в Ужгороді працює з 3 жовтня 1999 року. Благодійна неприбуткова організація займається комплексною реабілітацією дітей і молоді від народження і до 25 років. Щодня центр відвідує 81 особа з інвалідністю, в тому числі 57 дітей. Загалом на обліку в організації 365 осіб з інвалідністю та певними вадами фізичного і розумового розвитку. На святкування ювілею в Закарпатському обласному музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв прийшли представники обласної та міської влад, численні друзі закладу, в тому числі з-за кордону. А вже 5 жовтня усіх запрошують на 17 годину в обласну філармонію на інтегрований концерт за участі вихованців «Дороги життя» та творчих колективів. Таким було останнє повідомлення п'ятниці, 4 жовтня, а вже завтра. У підсумковому випуску за тиждень 7 днів ви дізнаєтесь про таке. Дорожні питання, сполучення в районі, списки боржників заводу, хто і скільки. Наразі це все. Попереду вихідні. Бажаємо гарного відпочинку. Побачимось на М-студіо.